Вже декілька днів у Рівному гостює делегація з Міжнародного центру методів активної освіти. З 23 по 25 січня у Рівненському палаці дітей та молоді його міжнародні партнери проводили серію майстер-класів та круглих столів з учнівсько-педагогічним колективом палацу. Темою заходів є роль молоді у подальшій демократизації суспільства та життя регіону. Ці проекти робляться всі разом в співробітництві з молодими людьми. Педагоги, дослідники та самі молоді люди, які разом думають, спілкуються і знаходять спільні підходи, щоб дати демократичні перспективи молоді. Тому, коли ми приїздимо в палац, ми радіємо, що маємо змогу працювати не тільки викладачами, але й з молоддю, дітьми і підлітками. У міжнародному проєкті, що проходитиме влітку у Франції, візьмуть участь 120 молодих людей з різних куточків світу. Представниками від України стануть вихованці Рівненського ПДМУ. Конкурси, майстер-класи та семінари чекають на учасників заходу, розповідає координатор проєкту Жоель Борде. Вони сподіваються прийняти приблизно 120 молодих людей. Ще дві нові країни прибуде – це Португалія і Марокко. Також вони хотіли б побачити дітей, які були на семінарі в Дюнкерку. Працюватимуть вони по трьох педагогічних модулях. Шестеро делегатів від палацу вже вдруге поїдуть до Франції. На них чекає кілька напрямів, за якими вони працюватимуть. Це місце мистецтва і руху в трансформації світу, роль молоді у ставленні до навколишнього середовища, а ще їх навчать, як розвивати своє критичне мислення. Юлія Рещук, Роман Шикунець, випуск новин.